Лає яніцел чудата, куриця в фереді плате, крянга фрунзе, ярба флоре, ще саминця чересаре. Ах, кит сунде херничей, стропій плої морунцей, спалю черу, присупон, кугел, куджел скум, ще кусапон. Лупа плає, буну сварі, віні куні штергарі, Всю сука тот куминте, каун юбитор паринте. Плоя, ну я супарата. Я кусорилась и кусарилась у рата. А мандой фак, дентро дата, фаца лун.